партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Граньо. 30 травня в народному календарі Євдокії. В народі здавна казали, яка погода на Євдокії, таким буде літо. Якою ж буде погода 30 травня, дізнаємось вже за мить. Мене звати Соломія. Я прочитаю прогноз погоди на 30 травня. На Тернопільщині варто очікувати мінливу хмарність. Вночі опадів не буде. Вранці та вдень короткочасні дощі, грози, град. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Вранці та вдень пориви та шквали 17-22 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-13 тепла. День 21-26 тепла. Передаю привіт своїм батькам. Мене звати Аня, це мій братик Павло. Я хочу розказати погоду на 30 травня. В місті 30 травня варто очікувати мінливі хмарності. Вночі опадів не буде, вранці та вдень короткочасність дощі, грози, град, вітер південно-східний 17-12 метрів за секунду. Вранці та вдень пориви та шквали 17-22 метрів за секунду. Температура повітря вночі 9-11. Тепла. Вдень 22-24 тепла. Передаю привіт своїм батькам, однокласникам і всіх родичів. 30 травня іменини відзначають Андріан, Панас, Єфросинія, Феофан та Степан. Усіх іменинників щиро вітаю зі святом, Божого благословіння вам та усіх ласк. А це все на сьогодні. Я бажаю вам гарного настрою і завжди сприятливої погоди. До зустрічі! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.